9 ранку. У студії Тетяна Буді. Час почути, що, де, коли і як сталося в Україні та світі. І про це далі у випуску. Одного терориста вбили в Харкові під час затримання злочинного угруповання. Операцію СБУ проводила вночі. Під час втечі один із диверсантів відстрілювався та кидав гранати. Його ліквідували, ще двох затримали. В ході операції поранено одного спецпризначенця. Така спецоперація була проведена у Харкові, вона мала декілька етапів. Вона була успішною. В результаті цієї спецоперації знешкоджено групу терористів. Один із співробітників Альфи отримав поранення, але його життю нічого не загрожує. Ми дуже уважно моніторимо ситуацію на суміжних із зони антитерористичної операції в територіях. Вночі терористи продовжили обстріли Дебальцевого та прилеглих до нього населених пунктів. Нарешті території зони АТО обстрілів не зафіксовано, повідомляють у штабі АТО. Напередодні ввечері бойовики обстріляли блокпост в районі Березового неподалік Донецька. Поранено 4 військовослужбовців. Терористи атакували саме під час перевірки документів у мирних мешканців. О 3-й ночі бойовики штурмували цей блокпост, атаку було відбито. Терористи продовжують випробовувати на міцність українські позиції, зокрема і на давно відвойованих плацдармах. На Донеччині, в районі Волновахи, вони обстріляли позиції сил АТО із важкої артилерії. Напередодні українські військові повідомили, що в цей район підтягуються російські найманці. У Луганській області бойовики продовжують дотримуватися режиму припинення вогню. Про атаки на сили АТО бійці з передової не повідомляють. Дали спокій навіть військовим на блокпосту у Смілому, яке останні дні не припиняли обстрілювати. Нічого не було, ніяких провокацій зі сторони противника. Ожидають, слухи йдуть, що да, десь вони можуть навіть кольцом взяти. Ну, реально можуть. Тим часом працівники СБУ та бійці Айдару виявили відразу 2 схованки бойовиків. У Станично-Луганському районі знайшли 7 реактивно противотанкових гранатометів, 20 гранат і більше 2000 набоїв. До того ж, в одній з покинутих будівель в часті виявили вибухівку. Бойовики готувалися до провокацій у день голосування. В цьому схороні обнаружено 2,8 кілограма тротила в тротилових шашках і 6 електродетонаторів к ним. Це планували проводити провокації і підриви в Станично-Луганському і Новодарському районі. Жителі міста поступово оговтуються після бойових дій. У школі-інтернаті отримують гуманітарну допомогу. Волонтери та просто небайдужі надсилають її з Києва, Харкова, Львова та навіть Ізраїлю. Розказуй, що нам привозять? Ігрушки, книжки, у мене річко теплоє вдома. А в Маріуполі на Донеччині минулу ніч бойовики кілька разів порушували умови мінських домовленостей. Терористи напали на наших військових неподалік селища Талаківка. Загинув боєць з позивним «Тракторист». Йому було 36 років, залишилося 2 дітей родом з Полтавської області. Був здійснений напад на машину, яка їхала з військовослужбовцями Збройних сил України. В результаті чого один із військовослужбовців загинув, один отримав важкі поранення. Нападники вже було знищено і напад було відбито успішно. Ситуація на передовій залишається напруженою. В районі Волновахи бойовики знову обстрілюють наші позиції з градів і танків. За словами військових, сюди підтягуються російські бойовики. Вони рухаються з боку Докучаєвська та Комсомольська. Терористи намагаються взяти Волноваху в кільце і відрізати її від Маріуполя. В районі Докучаєва вийшли порядка ще 30 єдиниць бойової техніки та російські гради. Вот, со стороны Комсомольска на Волноваху подтягиваются порядка 50 единиц бронетехники, это танки и БТРы, и страдают мирные жители, в основном основная часть это мирные жители, то есть сносятся части поселков, домов, вот, но есть, конечно, и раненые среди украинских военнослужащих. За словами військових, у Міністерстві внутрішніх справ наказали батальйону залишити свої позиції і прямувати до столиці. Однак військові йти не збираються. Кажуть, на їх місце можуть прийти бойовики. Тож поки такий ризик існує, вони залишаться на позиціях. Андрій Кравець, Андрій Лащ, Ельвіна Саїдбулаєва. Новини телеканал Інтер.
У Донецькій області знайшли згорілі танки російської армії. Ці світлини зробили журналісти Reuters за 40 кілометрів від Донецька, поруч із селом Горбатенко. На них Т-72Б – це російська модифікація знаменитої радянської машини. Модель знаходиться на озброєнні російської армії. Ідентифікував її експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Джозеф Демпсі. Він вважає, це підтверджує, що саме Росія постачає озброєння бойовикам на сході України. ОБСЄ запустила перший безпілотник поблизу Маріуполя. Працюватиме він цілодобово. Головне завдання – спостереження за дотриманням режиму припинення вогню в Україні. Нагадаю, напередодні у вітчизняному МЗС заявили, що ОБСЄ відправила до України два безпілотники і проводить консультації щодо використання інших літальних апаратів із Франції, Німеччини та Італії. Безпілотні пристрої не замінять фахівців із моніторингу, але сприятимуть безпеці місії. Важливо те, що інформація, яку зберуть ці безпілотники, буде власністю місії ОБСЄ, а не певної країни. І тільки наші експерти зможуть робити висновки, спираючись на дані, отримані від дронів. Все, що знайдуть та відзнімуть безпілотники, ми додамо до загального звіту про становище на сході України. Гуманітарна допомога з Німеччини дістала з Дніпропетровщини. Туди прибули перші 5 вантажівок із найнеобхіднішим. Крім того, в автомобілях побутова техніка – пральні машини, холодильники, меблі, ковдри. Загалом усе, що знадобиться переселенцям для облаштування тимчасових домівок. Наразі речі розвантажують на складах та передають на облік волонтерам. Нагадаю, раніше гуманітарну допомогу з Німеччини вже отримали Харків та Запоріжжя. Газове питання обговорювали на саміті Євросоюзу, який триває в Брюсселі. Канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала ЄС надати Україні фінансову допомогу. Мовляв, Київ повинен нести авансові платежі за постачання газу. Тоді градус енергетичного конфлікту значно знизиться. Я нагадаю, сьогодні заключний день саміту країн ЄС. На порядку денному обговорення економічних проблем в Європі. Росія розраховує і не безпідставно на гроші за газ у грудні. Але Україна має багато інших проблем на Сході. І це теж цілком зрозуміло. Вважаю, у ситуацію має втрутитися Міжнародний валютний фонд. Він повинен надати кошти українській владі для внесення авансових платежів. Європарламент поки що не вводитиме імпортні мита для України. Режим скасованих Європою торговельних тарифів діятиме ще рік, до 31 грудня 2015 року. Таке рішення ухвалили депутати Європарламенту під час сесії у Страсбурзі. Втім, торговельні преференції для України передбачають безмитний імпорт лише тих товарів, які відповідають стандартам ЄС. Після затвердження цього рішення парламентом його має формально схвалити Рада ЄС. І, як передбачається, набуде чинності із 2 листопада цього року. Міжнародні резерви Росії скоротилися на 8 мільярдів доларів всього лише за тиждень. Про це зізналося в Банку Росії. А з початку року його резерви знизилися на 13%. Зараз вони становлять 444 мільярди доларів. І це найгірший показник із 2010 року. Причина – різке падіння курсу рубля щодо долара. Банк Росії витрачає резерви для інтервенції на валютному ринку. Я нагадаю, раніше рейтингове агентство Moody's знизило довгостроковий кредитний рейтинг Росії на 1 сходинку і погіршило прогноз економічного зростання. Потужний вибух газопроводу в Німеччині забрав життя однієї людини і ще 26 отримали поранення. 7 з них наразі у тяжкому стані. Ескаватор пошкодив газову трубу. Сила вибуху була настільки потужною, що навіть за 100 метрів в будинках і автомобілях повилітали шибки. Кілька машин, припарковані неподалік газопроводу, згоріли вщент. Рятувальники боролися із вогнем більше 2 годин. За попередніми даними, пошкоджено близько 50 будинків. І ще одна жертва еболи у США. Тест лікаря Крейга Спенсера на смертельну недугу дав позитивний результат. Зараз пацієнт перебуває в лікарні Нью-Йорка Бельв'ю. Нещодавно медик повернувся з Африки. Відомо, що за добу до того, як пройти тест, Спенсер, вже вражений вірусом, їздив у метро, відвідав боулінг, а додому повернувся на таксі. В районі Гарлем, де живе лікар, поліція з'ясовує, із ким контактував пацієнт. Медики вже госпіталізували наречену Спенсера. Я впевнений, пацієнт симптомами еболи у Нью-Йорку жив дуже мало. Все-таки Крейг Спенсер – лікар, він прекрасно розумів, що наражає оточуючих на небезпеку. Тож спілкування обмежив до мінімуму.
Я вже задумуюсь над тим, щоб перебратись звідси. Навіть боюся торкатись чого-небудь. Мене все це страшенно лякає. Канадські спецслужби оприлюднили відео камер спостереження із будівлі парламенту в Отаві. Камери зафіксували весь маршрут терориста від часу, коли авто під'їхало до будинку уряду і аж до моменту, коли Мішель зіхав Дюбо, вирвався до держзакладу. Я нагадаю, зловмисник влаштував стрілянину, під час якої вбив військового почесного караулу, а потім і сам загинув. Прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера терміново евакуювали з парламенту. Поліція з'ясувала, що чоловік діяв самостійно, хоча й пов'язаний з ісламістами і планував поїздку до Сирії. Міноборони Росії звинуватило Швецію у нагнітанні напруги в Балтійському регіоні. Кремль обурений, адже скандинави розширили зону пошуку субмарини. Натомість Швеція відмовляється від військового співробітництва з Росією. Уряд країни вважає, що російські військові зухвало поводяться в Балтійському регіоні і порушують територіальну цілісність країн. На початку тижня широкий резонанс викликала інформація про можливу появу російського підводного човна в територіальних водах Швеції. Міноборони Росії запевняє, що жодних аварійних ситуацій з субмаринами не було. МЗС Швеції, своєю чергою, визнав, що в нього поки що немає ані коментарів, ані підтвердження присутності човна в Балтійському морі. Франція не буде проводити власного розслідування трагедії у Внуково. Париж вирішив залучити до цього міждержавний авіаційний комітет. Його експерти мають з'ясувати, хто винен у аварії літака в московському аеропорту, що спричинила загибель голови французької нафтової корпорації «Тоталь» Кристофа де Мажарі. Наразі відомо перші результати розшифровки бортових самописців. Вони свідчать, що пілоти не бачили снігоочисну машину, яка виїхала на злітну смугу, тому не змогли уникнути зіткнення. Водія техніки арештовано, крім того, звільнено гендиректора аеропорту і його заступника. Закарпатське відділення соціологічної асоціації проводитиме екзит-пол у 68-му виборчому окрузі. У Ужгородському районі прогнозують фальсифікації на виборах. Майже 40 волонтерів працюватимуть поряд із дільницями в день голосування. Кожному п'ятому виборцеві пропонуватимуть анкету із прізвищами кандидатів. В ній потрібно буде зробити такі ж позначки, як і в бюлетені. Опитування добровільне і анонімне. Його результати оголосять 26 жовтня після 20-ї години. Таким чином, переконані соціологи, вдасться уникнути можливих фальсифікацій на виборах. І поки що таким екзит-полом зацікавилася одна кандидатка, єдина жінка по мажоритарному округу номер 68 – Ніколета Сабов. Мы никакого такого пробового не имеем влияния на процесс избирательной кампании, но информация, которая будет оглашена параллельно с официальной информацией, я думаю, что она многих людей, которые так настроены на фальсификацию, может остановить. В этом году, на удивление, из 20 одного мажоритарщика, который идет по 68-му округу, до нас обратилась только одна участница этих перегонов, это Николета Савов. Через відсутність вакцин чиновники дозволили приймати до дитсадків нещеплених дітей. Це нечуваний крок, адже раніше в садочки таких вихованців не брали. А от зараз багато батьків, прихильників вакцинації, обурені, вони скаржаться, їхні малюки тепер не захищені від небезпеки будь-якої миті підхопити інфекцію. Свою молодшу доньку Ульяну Юлія Чернявська планує віддати в садок вже наступного літа. Хоче зробити дівчинці всі необхідні щеплення, але вакцин від багатьох захворювань просто немає. Зараз дуже багато людей, які проти, які відказники. А якщо ще й розрішати в садок ходити без прививок, люди взагалі перестануть їх робити. І я вважаю, що вони підвергають опасності чужих дітей заболіти. П'ятирічна Діана в дитсадок не ходить, сидить удома з бабусею. Жінка вважає, так дитина буде здоровішою. А той факт, що дітей у групи тепер приймають без щеплень, неабияк лякає Галину Григорівну. Адже немає жодної гарантії, що малюки не підхоплять один від одного той самий туберкульоз чи коклюш. Мало ли, які діти виросли, в яких сім'ях, яка наслідственність. Как при... Вот даже бывает, что даже гепатитом болеют с рождения дети. Как можно не привить? А КДС не делать? Ну как это?
У Миколаївському обласному департаменті освіти заспокоюють. Кажуть, якщо дитина щеплена, хворіти не буде. Ризику піддаються тільки невакциновані малюки. Але таких щодня дедалі більше. Адже держава й досі не провела тендери та так і не закупила необхідні вакцини. Тому чиновники і дозволили приймати малюків до дитсадків після звичайного огляду лікаря. Або щеплення, або заключення медичної комісії, що дитина здорова. І я надіюся, що вакцина найближчим часом, так сьогодні нас запевнюють, медичні заклади забезпечать. Багато батьків уже зневірились і купують вакцини самі. Когда подходила наша очередь, было такое, что не было прививок, но они были платные. Мы покупали и делали платные прививки. Але на необхідні препарати гроші є не в усіх. У групі особливого ризику – діти із не надто заможних та малозабезпечених сімей. Альона Завора, Олег Сотніков, Микола Малишев, телеканал «Інтер», Черкаси, Миколаїв. Казкові герої вчать хмельницьких школярів правил дорожнього руху. На рок запрошують до лялькового театру, а після вистави діти складають умовний іспит інспектор ДАІ. На навчальному спектаклі побували і наші журналісти. Казковий світлофор та веселі гноми. Саме вони розповідають дітям про свої пригоди та водночас навчають, як правильно переходити вулицю. Незвичну виставу хмельницьким школярам привезли тернопільські лялькарі. Місцеві ж актори у відповідь поїхали зі схожим спектаклем до сусідів. За тиждень лицедії разом із правоохоронцями провели майже півсотні театралізованих уроків для кількох тисяч маленьких учасників дорожнього руху. Мені здається, що проект дуже вдалий, тому що коли говорить фахівець про правила дорожнього руху, а потім люди, діти наглядово бачать, як казкові герої користуються цими правилами дорожнього руху, то дитина засвоює їх значно краще. Першачок Володя на виставу прийшов разом з однокласниками. Каже, відтепер правила дорожнього руху не порушуватиме і буде пильним на пішоходах. Переході. Треба слухати світлофор, червоний, зазначає стоп, жовтий – увага, а зелений – рух. Якщо машини зупинилися, а там пішохідний перехід, то я перехожу через пішохідний перехід. Втім, не вся дітвора така свідома, кажуть інспектори ДАІ. Кількість аварій за участі маленьких пішоходів останнім часом збільшилася. Тому й вирішили звернутися до театралів по допомогу. З початку року на території міста Хмельницького трапилось 12 дорожньо-транспортних пригод за участь дітей, з яких 5 повинні дітей, де діти отримали травми різного ступеня важкості. Тому Держінспекція ще раз хоче наголосити там, звернутися до батьків, щоб батьки ще раз нагадали, а хто не вивчив, вивчив правила дорожнього руху. Схожі уроки не завадило б провести й для дорослих, кажуть правоохоронці. Адже вони часто подають дітям приклад неправильної поведінки на дорозі. Проте як переконати їх долучитися до навчань, ще не придумали. Катерина Марчук, Ольга Сергієва, Олександр Щурін, телеканал «Інтер». Ну і перший сніг прогнозують сьогодні синоптики в деяких районах центральної та південної України. Найближчими днями зима прийде в Карпати. Сніжитиме також у північних районах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. А з 24 жовтня в акваторії та на узбережжі Чорного та Азовського морів очікуються складні погодні умови. Посилення вітру, пориви до 30 метрів за секунду, висота хвиль на Чорному морі сягатиме 3, на Азовському – 2 метрів. Я дякую, що проводите разом з нами цей ранок. Ми тримаємо руку на пульсі. Черговий випуск о 12:00. Я прощаюсь з вами до завтра, до 9:30. І від душі бажаю натхнення і легкого дня п'ятниці.